Інформувати навіть у блекаут відтепер зможуть журналісти Дніпра. У місті облаштували автобус для преси. Там є генератор та Starlink. Пресмобіль стане у нагоді на випадок надзвичайних ситуацій. А новинарі зможуть у чотириколісному працювати недалеко від місця події, писати, монтувати та видавати новини в ефір. В автобусі можна і погрітися, є чай та кава. Вибрали такий вдалий варіант автобусу, який можна приїхати за півгодини, зібрати, змонтувати, повісити банер, повісити позначки для того, щоб журналісти могли знайти звідусіль. І тут є все необхідне для роботи журналістів. Є, по-перше, тепло, є можливість зарядити свої гаджети через електромережу, у нас є генератор, який працює, у нас є потужна батарея, яка працює автономно, можна заряджати. І у нас є зв'язок через Starlink, можливість виходу в інтернет, можливість залити свої новини оперативно, вчасно, для того, щоб поінформувати наших містян, що відбувається у місті.